Мої вітання всім глядачам 12-го інформаційного каналу. Ви знаєте, що насправді війна внесла величезні корективи не тільки в наше життя, але й в життя наших майбутніх вступників до вишів, нинішніх випускників усіх шкіл. Адже ви знаєте, ЗНО скасоване, національний мультипредметний тест, те, з чим живуть наші діти, фактично вже десь від квітня. Ну а нині у них вже фактично все ближче і ближче. Маємо на календарі 1 липня старт фактично основної сесії. Про усі ці моменти, навіть якщо ви не знаєте нічого про національний мультипредметний тест, маємо нагоду розпитати в експертки у нашій студії, яка знає значно більше, і роз'яснить навіть ті моменти, які дуже важливі саме майбутнім студентам. Тож будьте з нами перед екранами телевізорів і не забудьте подивитися цей ефір на нашому YouTube-каналі. Отож, в нашій студії Алла Корнейко, завідувачка відділу зовнішнього незалежного оцінювання Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Мої вітання вам, пані Алла. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала, що дуже були внесені зміни. От якщо так, знаєте, по-простому, якби в нас було ЗНО, наскільки б це було простіше, звичніше, ніж те, що маємо з національним мультипредметним тестом. Ви знаєте, вже знаєте всі різниці і підводні камені запропонованого нібито спрощеного тесту для студентів. Ну, ви дуже гарно сказали, нібито спрощений тест. Дійсно, запровадження національного мультипредметного тесту було викликано ситуацією, яку ми зараз переживаємо. Всі прекрасно знають, пандемію ми пройшли, справилися ми з ковідом. Однак війна не йде ні в які порівняння з навіть страшними, тяжкими ковідними роками. І тому стало зрозумілим вже очевидно відразу, що провести ЗНО в звичному форматі немає можливості. Справа в тім, що звичне ЗНО, просте чи традиційне ЗНО, як навіть часом в засобах масової інформації його називають, воно передбачає великі пункти тестування, воно передбачає переміщення великих мас людей, передбачає логістику з точки зору доставки документів і суворо засекреченого, так би мовити, доставки матеріалів з пунктів тестування до пунктів перевірки. Це забезпечити в умовах війни не є можливим. І наше міністерство, воно дійсно визначалося з тим, як вийти з ситуації. Я думаю, всі пам'ятають, що навіть була ідея про те, що зовсім скасувати будь-які вступні випробування, ось такі зовнішні вступні випробування. Брати середній бал атестату. Так, але потім піднялася серйозна хвиля обурення від тих дітей, які готувалися. І навіть вже коли було визначено, що буде проходити оцей НМТ, національний мультипредметний тест, дуже багато хто все-таки вимагав і реєстрував петиції, поверніть традиційне ЗНО, ми хочемо традиційного ЗНО. Звичайно, традиційне ЗНО простіше. Воно, хоча, можливо, з точки зору змісту, з точки зору того, що учень більше задіяний, частіше буде, більше разів ходить в пункт тестування з цієї позиції, воно трішки складніше, але воно простіше, бо це традиційна вже система. У нас ЗНО пережило 10 років. Вже 10-літній ювілей відсвяткувало зовнішнє незалежне оцінювання. І тому це стала вже така система, зрозуміла для всіх. Все нове незвичне, все нове тривожне. І от зараз ми маємо, причому не просто оновлення, а таке оновлення, до якого треба було готуватися в цій тноті, треба було готуватися дуже швидко. І я допускаю, що багато буде такого, що ми побачимо певні, можливо, недоліки. Через що Український центр оцінювання якості освіти на рівні заступника директора, ну, нещодавно в одному з інтерв'ю пані Тетяна Вакуленко сказала, що наступного року НМТ не буде. Ну, дасть Бог, ми переможемо, буде спокій з точки зору саме ось цих от воєнних і поствоєнних реалій. НМТ в такому вигляді, як зараз, це одноразова акція. Тому зараз нам прийдеться відразу і випробовувати, і по ходу десь там коригувати, якщо ми будемо бачити якісь моменти. Хоча під час організації, ну, мені здається, що організатори продумали такі основні речі, були продумані. Зрештою, ми процедуру, зараз з процедурою ми якраз ознайомлюємося. Ну, от, зрештою, все фактично трішки подібне. Кожен має свою інформаційну сторінку, де вже в період з травня по початок червня мав змогу підтвердити взагалі свою участь у національному мультипредметному тесту. Ну, а ось нині вже абітурієнти майбутні мають нагоду обрати той населений пункт і те місто, де вони будуть проходити національний мультипредметний тест. Одразу скажу, для мене було відкриттям, я собі уявила, що це можна буде пройти вдома, просто перед своїм комп'ютером, але виявляється, ні. Це все ж таки не вдома і не перед комп'ютером в хаті в себе, а в спеціальному місці, все ж таки засекреченому в умовах війни, але спеціальному місці. Ось, я правильно сказала, зараз на інформаційній сторінці до 7 липня у спеціальній формі потрібно обрати з запропонованого переліку населений пункт і місто. На чим
чому саме цей період зараз такий важливий, і скільки взагалі дітей вже є як таких, які підтвердили свою участь на межах України? Оскільки реєстрація на ось це зовнішні вступні випробування, бо і ЗНО, і НМТ – це є зовнішні вступні випробування, реєстрація розпочалася ще в довоєнний період, 1 лютого. Тривала вона до 19 квітня, тобто захопила вже період от саме гарячої фази цієї війни. То ми мали абсолютно різних учасників. Ми всі дуже добре пам'ятаємо, що спочатку на ЗНО реєструвалися для державної підсумкової атестації і вступу. Почалася війна, було скасовано, спочатку було нормативним актом скасовано державну підсумкову атестацію для випускників. Тобто залишився ось цей тест лише для вступників до закладів вищої освіти. І перше підтвердження було потрібне для того, щоб визначитися, хто хотів лише для підсумкової атестації, він не пішов надалі, тобто він не підтвердив свою участь в НМТ. Решта підтвердили, що вони хочуть брати участь в тестуванні, тобто мають намір вступати до університетів. України? Не лише України. Не лише. Якщо деякі вузи за кордоном хочуть результатів цього тестування, то, звичайно, вони і це можуть запропонувати. Адже ми знаємо, більшість вузів за кордоном наших випускників дуже гарно приймають без результатів ЗНО-сертифікатів, але є такі, які хочуть побачити це, йде як додатковий фактор для вступу. Так от, наші учасники спочатку підтверджували приблизне місто, тобто, хочу брати участь в НМТ і думаю, що я в період НМТ буду знаходитися поблизу ось такого міста. Величезний випадаючий список міста України і, до речі, не лише України, були в тому списку. Однак ситуація міняється. Ситуація війни накладає відбиток навіть на місце перебування наших учасників. І для того запроваджене друге підтвердження. Я хочу наголосити, що навіть той учасник, який перший раз підтвердив, в нього нічого не змінилося. Він мусить обов'язково зайти на свою інформаційну сторінку і підтвердити ще раз. Відсутність другого підтвердження буде означати, що цей учасник не бере участі в НМТ, ну, в основній сесії НМТ. Ще нічого не втрачено. Якщо хтось, прозіває цей момент. Або поїхав за кордон в цей період. Ось, от саме для того і є ось це друге підтвердження. Я під час першого підтвердження була в Луцьку, я поставила Луцьк, але обставини склалися так, що я зараз умовно в Варшаві. Друге підтвердження, я підтверджую, що я не в Луцьку буду складати, а у тій самій Варшаві. Тому що в нас є можливість складати тести не лише в Україні. Ось дивіться, якщо до 7 липня, я так розумію, включно до 7 липня, так. З 21 червня ви поза межами України, ще раз заходимо на свою інформаційну сторінку, там пароль, логін, я впевнена, всі це дуже добре знають, підтверджуємо там, де ви перебуваєте нині. Ось дивіться, з приводу закордону 39 країн дали підтвердження проведення національного мультипредметного тесту, про це сказав Шкарлет нещодавно, величезна кількість держав. Там що з'явиться? Польща і міста, умовно, так? Так. В яких можна ближче добратися. Так, на інформаційній сторінці наших учасників, якщо вони точно знають, що в період з 18 липня по 10 серпня, а саме цей час виділений для проведення основної сесії НМТ, якщо вони точно знають, що вони будуть поблизу такого міста чи в такій країні, то їм треба обрати спочатку країну. Україна або країни з випадаючого списку. Ви сказали, 39 країн, з них 23 країни – це підтверджені на основну сесію, а решта країн долучаються ще і в додаткову сесію. Тобто можуть бути в додаткову сесію і ці самі країни, і інші. Тут треба учаснику, він на своїй сторінці це побачить, зрештою. Учасник буде бачити, інформаційна сторінка, вона дуже інформаційна і дуже інформативна. Тому для наших учасників є можливість визначитися для себе, що краще, яке місто – краще. Тому що кожна країна дала певну кількість міст. Звичайно, здебільшого країни давали одне місто. Або столиця, або місто, ну, якесь таке досить потужне, де багато українців зараз перебуває. Ми маємо унікальних наших друзів, наприклад, Польща дала 6 міст. В додаткову сесію ми знаємо, що вже долучаються і Сполучені Штати Америки, і Канада. Тобто вже не лише Європа.
поширюється, розширюється цей список, і я думаю, що він, можливо, і далі буде розширюватися. Бо останнє повідомлення про появу нової країни з'явилося на сторінці Українського центру оцінювання якості освіти буквально вчора. Оце якраз додалася Канада. Тобто, наші учасники, дійсно, вони повинні тримати логін, пароль, як ви сказали, завжди десь на поготові. І як є можливість заходити на свою сторінку, дивитися, чи немає якоїсь додаткової інформації. А зараз обов'язково всім до 7 липня включно пройти друге підтвердження. Я на цьому наголошую. Не думати, що якщо я вже раз поміточку поставив і в мене нічого не змінилося, то це вже означає, що він учасник. Так. Він, якщо не буде другого підтвердження, він не буде учасником основної сесії. Щоправда, ще не все втрачено. Ще якщо такі будуть учасники, буде додатково. І є вихід для кожного учасника. Алгоритми дій прописані для всіх випадків. Тому якщо в когось форс-мажорний випадок, ми є для того. Є ми, наш відділ інститутів та дипломної освіти, ми інформаційно-консультативний пункт там тримаємо відкритим, працює постійно хтось із наших працівників і надаємо консультативну інформацію. Ну, ось дивіться, так правильно, щоб діти не збилися з оцих чисел. До 7-го обов'язково ставимо відмітку, де ви будете перебувати, але не забудьмо перебувати саме з числа 18 липня по 10 серпня. Так. Знаєте, не на період 7 липня, а саме з 18 по 10, коли основна сесія. Ви знаєте, ви дійсно сказали про те, що й буде додаткова сесія. Так. Це для тих, хто змінилися обставини, не встиг поставити цю відмітку, не дай Боже, захворів, не дай Боже, кудись прилетів. Тіло там, де мала бути основна сесія, ось цей алгоритм. Як тут? Що таке додаткова сесія? На додаткову сесію, ми знаємо вже, коли вона буде з 16 по 20 серпня. На додаткову сесію у нас реєструвалися окремі учасники. Це реєстрація була окремо відкрита з 20 червня по 10 по 20 червня тривала реєстрація. І могли реєструватися ті, хто не зареєструвався з якихось причин от тоді, з 1 липня. По 19 квітня. Разом з тим, на додаткову сесію матимуть право піти і ті, кого ви назвали. Тобто, якщо під час основної сесії якісь відбуваються обставини, які не пов'язані, безпосередньо не з вини, скажімо, учасника. Хвороба, підтверджена довідкою. Ситуація в пункті тестування, безпекова ситуація, тоді це буде підтверджено протоколом тестування. Такі учасники йдуть на додаткову сесію. Як буде для них алгоритм дій отих підтверджень, їм буде додатково сказано. Поки що ті учасники, які реєструвалися з 10 по 20 червня, вони вже можуть зайти на свою інформаційну сторінку. Вони мають логіни, паролі. З 25 червня їхня інформаційна сторінка відкрита. І вони вже можуть там ставити перше підтвердження. Друге підтвердження для них буде пізніше. Я ще повернуся до алгоритму дій тих, хто буде йти на основну сесію. Для них має бути спеціальне запрошення, знаєте, як то певний такий сертифікат, з яким вони мають з'явитися. Ви прекрасне поставили запитання і дуже актуальне. Запрошення цьогоріч, це, напевно, один з найважливіших документів для наших учасників. Отут я хочу, щоб наших учасників не збили їхні старші друзі, які проходили ЗНО, і для них запрошення – це був допоміжний документ, а основний документ – сертифікат ЗНО. Нинішні учасники НМТ не мають сертифіката ЗНО. Ті, хто його отримав, це ті, що реєструвалися ще до війни, і лише він потрібен для того, щоб бачити логін, пароль доступу до інформаційної сторінки. Далі головним документом є запрошення. Запрошення буде розміщено орієнтовно 12 липня до 12 липня на інформаційних сторінках наших учасників основної сесії. І це запрошення треба завантажити, роздрукувати, тримати біля себе. Ламінувати не треба, але тримати біля себе треба, і з ним треба прийти в пункт тестування. Тому що очевидно, що це запрошення буде тим, таким, знаєте, дуже важливим документом, фактично він замінить місію сертифіката ЗНО, яке було для попередніх учасників. Там якийсь QR-код чи певні персональні дані? На запрошенні будуть певні персональні дані і буде той самий доступ до сторінки, інформаційної сторінки учасника. І я так підозрюю, що цей доступ, він же ж буде і доступом до, власне, робочих матеріалів.
до робочої сторінки, на якій буде відбуватися тестування. Дивіться, є дуже багато внутрішньопереміщених осіб і дітей, які в нас тут вчаться. Ну, якщо я так не помилюся, це десь приблизно до 8 тисяч плюс-мінус на території області, бо 70 тисяч внутрішньопереміщених людей, яких прийняла наша область. Як вони? Чи вони знають про всі ці моменти? Вони знають. Для них треба от і роз'яснити ситуацію, якщо вони їдуть додому. Ось, наприклад, вже багато хто їде і до Києва, і ну, небезпечно повертатися до Харківської області, бачимо, що там є, але є й такі. Тобто цей момент, якщо вони вибрали Луцьк, і підтвердять зараз Луцьк, а будуть на основну сесію не в Луцьку, на 18 липня. Очевидно, їм прийдеться приїхати до Луцька. Uh-huh. Тому що зараз, якщо вони повертаються, ну, звичайно, діти повинні комунікувати з батьками. Діти не повинні ставити, як вони думають. Вони мають порадитися з батьками, батьки знають, будемо повертатися, не будемо. Якщо батьки прийняли рішення повертатися навіть у досить неспокійний Харків, то очевидно, що учасник має бути попереджений про це. І буде тоді відмітку, треба йому ставити саме отой Харків. А Харків взагалі є в переліку? Планувалося, що він буде в переліку. Не знаю, як зараз, тому що трошки коригування було. Але планувалося, коли тільки розпочиналося, власне, друге підтвердження, планувалося, що Харків, якщо не Харків, то деякі міста Харківської області будуть. Київ, не знаю, ситуація помінялася. Столиця. Київ є. Полтава. Полтава є. Дуже багато. 21 область станом на сьогодні. Так, є, має створені ТЕЦи. Цьогоріч ми говоримо не пункт тестування, а тимчасовий екзаменаційний центр. В 21 області. Ну, окрім тих, що під окупацією або де тривають якраз такі оце ви знаєте, дії. Щодо окупації, мені найбільше шкода тих дітей, що залишаються в окупованому Херсоні. От наскільки це ж все ж таки, ми розуміємо, система якості освіти працювала так як в Луцьку, так? Маріуполь, Мелітополь, рухаємося туди. Там всі реєстри заблоковані, зрозуміло, що жодного доступу до цих сторінок і до сайтів, ресурсів, які має Україна, вони не можуть і не мають. Для них може бути якийсь момент, от хто виїде, навіть на спеціальну сесію потрапити. Дивіться, ситуація така, якщо в них є інтернет, зайти на свою сторінку вони можуть. Навіть не маючи листа з регіонального центру з паролями і кодами доступу до інформаційної сторінки, на сторінці Українського центру оцінювання якості освіти, на відкритій сторінці, задавши деякі свої персональні дані, вони можуть отримати код доступу до своєї інформаційної сторінки. Коли вони отримали цей код доступу, вони можуть на неї зайти. Вони там можуть побачити, куди, якщо вони зареєструвалися і підтвердили, ну, зрештою, вони там побачать випадаючий список міст. І якщо вони бачать, що в них є можливість з окупованих територій виїхати до якогось вільного підконтрольного Україні міста, яке є в списку, вони, очевидно, те місто повинні відзначити. Разом з тим, ми прекрасно розуміємо, що не завжди є можливість виїхати з окупованих міст. В такому випадку для таких учасників передбачається ота, не тільки для таких учасників, а для таких форс-мажорних випадків передбачається ота спеціально організована сесія національного мультипредметного тестування, яка орієнтовно проходитиме вже у вересні місяці, але поки що ми про неї не говоримо, вона ще не прописана, не детально регламентована, тому що ми, знову ж таки, будемо це все робити дуже швидко по ситуації, яка склалась. Та ви знаєте, коли сьогодні ми плануємо день на день дивитися, так, що буде в вересні, уявіть собі, спеціальна сесія з 12 по 16 вересня, ну, це просто навіть нереально, погодьтеся. Дивіться, ось такий момент, я ще трішечки до тих завдань, які сьогодні будуть складати на наші студенти в основній сесії і майбутні студенти в спеціальній, додатковій. Взагалі, українська мова, математика та історія України має по 20 завдань, збільшено кількість часу з 90 до 120 хвилин. Є ось певні такі зміни. На сайті оцінювання якості освіти можна зайти і навіть подивитися, що ж вимагається від цих завдань. Є багато спрощень. Написати, знаєте, ось такі тексти, навіть з певного розділу української мови не буде можливості, чи розгорнутої відповіді з математики. Так. Як ви дивитеся загалом на структуру завдань? Тому що там пише, що є телеграм-боти, чати в телеграмі, підтримка і основні завдання з ЗНО. Але таке в мене враження виникло, що вони спрощені, ніж це було раніше. Завдання, звичайно, трішки простіші. Ну, по-перше, це завдання такого формату, який може перевірити виключно комп'ютер. Цьогоріч у нас завжди в системі зовнішньої є завдання, які перевіряє комп'ютер, і з деяких предметів є завдання, які обов'язково перевіряє екзаменатор. Цьогоріч екзаменаторів не буде. Тобто, абсолютно виключно форми тестів
тестів такі, які може перевірити комп'ютер. Це перше таке спрощення. Друге спрощення – це кількість завдань. Ну, звичайно, 20 завдань з української мови – це втричі менше, аніж завжди на традиційному тестуванні з української мови чи з української мови літератури. Окрім того… Плюс літератури ж нема. Немає літератури, так. Більше того, немає отого, того завдання, яке наші учасники, чесно кажучи, завжди боялися, називали його твором. Насправді це власне висловлювання. Оте завдання, яке давало цілих 20 балів під час основної, під час ЗНО, класичного ЗНО, не буде цьогоріч завдань, які передбачатимуть саме ось таке написання розгорнутої відповіді. Це ще одне спрощення. Наступне спрощення те, що ну, з математики ми знаємо, що будуть довідкові матеріали. Вони будуть лежати біля учасника на робочому місці, буде можливість користатися чернеткою. Ще одне спрощення з історії України – те, що завдання виключно певного періоду, причому досить вузького, якщо дивитися в цілому на історію, адже ми знаємо, що класичне ЗНО з історії України передбачало від найдавніших часів до сучасності. Наші учасники цього року складають від 1914 року до сучасності, до початку 21 століття. І це зменшення, звуження кількості тем, ну, хоч трішки полегшує підготовку нашим учасникам. Ви знаєте, напевно, тому багато хто з нинішніх випускників уже, а минулих школярів ображалися, хто вчив історію все життя, знаєте, так в школі, обожнював цей предмет. А це ми тільки новітню історію фактично України, 20 і 21 століття захоплюємо. З 1914, фактично Перша світова, УНР і пішло далі. Багато хто навіть дає такі шпаргалки, що можна дуже багато паралелей знайти, знаєте, з сучасністю і дати правильну відповідь. Я думаю, історію складуть добре. Ну, але для того все одно треба підготуватися. Тобто наші учасники, можливості підготовки теж для наших учасників є, і ви сказали, і телеграм-боти, і численні канали, плюс демонстраційний тест. Демонстраційний варіант тесту доступний, причому він рандомно накидає завдання. Можна цей демонстраційний варіант проходити скільки хочеш разів. Це теж дуже гарна підготовка для того, щоб собі таймінг поставити, подивитися, чи вписуюсь я у ту кількість хвилин чи ні. Для того, щоб елементарно подивитися на форми завдань. Але хочу наголосити тим учасникам, які користаються цією підготовкою через демонстраційний варіант тесту НМТ. Зовні, тобто інтерфейс не буде такий самий, щоб не очікуючи от саме отакого зовнішнього вигляду, наші учасники під час тестування не розгубилися. Зовні це буде трішки по-іншому виглядати. Те, з чим вони будуть в комп'ютері працювати вже під час сесії. Однак, за формою тестових завдань, правда, цей демонстраційний варіант – це прекрасна підготовка для наших учасників. Як буде оцінюватися тест? Чи це буде те саме 200-бальне оцінювання з предмету, як це було раніше? Тестування буде оцінюватися за тою самою схемою, як оцінювали завжди. Під час тесту, під час ЗНО завжди наші учасники отримують спочатку набір тестових балів. Тобто цьогоріч за кожне правильно виконане завдання учасник отримує один бал. 20 фактично. Не зовсім 20, тому що є такі завдання, наприклад, з української мови є 5 завдань, які передбачають логічні пари. Сформувати з 4, 2, вірніше, 4 пари дається різних подій або фактів, або явищ, і треба між ними знайти зв'язок. І за кожну логічну пару буде по одному завданню. Тобто, наприклад, з української мови це виходить, що 35 можна отримати балів, з математики, по-моєму, 20. Ну, зрештою, я не хочу ввести в оману наших учасників, це все є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, але це є тестові бали. І, до речі, результат свій по тестових балах кожний учасник побачить відразу, по завершенню тесту. Вже виходячи з тимчасового екзаменаційного центру, він буде знати свої тестові бали. Однак, ці тестові бали для вступу треба переводити у систему 100-200. Шкала переведення є. Вона розміщена на сайті Міністерства освіти. Вона є, до речі, шкала переведення є, мені здається, на сайтах приймальних комісій всіх вузів для, в розділі для абітурієнтів. І вже прийшовши додому, взяти просто по цій шкалі, подивитись. Умовно, я на тестуванні отримала 30 балів з української мови, і я дивлюсь по шкалі переведення, це відповідає, наприклад, 175 тестовим балам. І я знаю, що я з української мови маю результат, той самий умовно, 175 балів.
це новинка? Це не новинка переведення, але новинка те, що кожен учасник сам собі вже може переводити. Хоча, хто цього не зробить, або йому буде важко це зробити, то на інформаційну сторінку кожного учасника впродовж певної кількості днів після тестування надійде результат. Результат у тестових балах і результат у шкалі 100-200 балів. І далі учасник вже от з цими балами вже буде брати участь у конкурсі на вступ до закладів вищої освіти. Залежно від планки, яку поставив той чи інший виш, так, правильно? Так, так, так. І є ще один момент. Ви казали образливо навіть учасникам минулих років, які складали потужний тест з української мови, наприклад, а цьогорічні учасники такий порівняно коротенький тест з української мови будуть складати. А в конкурсі вони можуть брати участь разом. Тому що хто не вступив попередньо. Так, так, цьогоріч діють сертифікати, починаючи від 19-го року, сертифікати ЗНО. То для того, щоб не було, і плюс на додачу навіть учасник, який минулого року складав ЗНО, може цього року піти на НМТ і вибрати собі навіть результат. То для таких учасників буде діяти правило 15 балів. Тобто, якщо минулого року я складала ЗНО і маю тих самих 175 балів, умовно, з української мови, а цьогоріч я отримала 200 балів, то я не можу подати своїх цьогорічних 200 балів, бо 200 від 175 відрізняється 25. Більше, як на 15. Тобто, лише можна подавати результати цьогорічного НМТ, якщо вони відрізняються від попередніх результатів сертифікатів ЗНО. Максимум на 15 так, балів. Так, не більше, як на 15 балів. Така, трішечки такий запобіжник від цієї несправедливості, як кажуть наші учасники. Дивіться, мушу запитати, поки є час, для бакалаврів та магістрів майбутніх, тут який момент, для них теж діє національний мультипредметний тест, адже вони теж вступають. Для майбутніх магістрів ми маємо мультипредметний тест, який він називається МКТ або МТНК, магістерський комплексний тест для правників, або магістерський тест навчальних компетентностей для представників, для бажаючих вступити на 13 спеціальностей. Це так звані кон'юнктурні спеціальності. Спеціальності, на які завжди є найбільший попит. І тому на ці спеціальності ми маємо ось цей тест МТНК. Водночас є цілий набір спеціальностей, на які вступ передбачається без ось цього зовнішнього тесту. Але ті магістри, які хочуть вступати на оті, що я назвала, там 15 разом получається спеціальностей, 2 правничих і 13 кон'юнктурних, то вони так само, як і учасники НМТ, будуть, зараз вони якраз реєструються, потім у них буде підтвердження з визначенням того, як вони саме і де будуть проходити тестування. Зараз вони реєструються, під час реєстрації вони вже вказують місто, де вони планують бути, коли складати тест. Для них так само будуть відкриті тимчасові екзаменаційні центри, і вони точно так само, як учасники, ті, що вступають на бакалаврат, вони будуть проходити тестування в цих екзаменаційних центрах. На цьому знову ж таки наголошую, тому що є запитання. Онлайн-тестування викликає аналогію з онлайн-навчанням. Онлайн-навчання з дому, значить, і тестування з дому? Ні. Тестування з тимчасових екзаменаційних центрів. Дивіться, тимчасові екзаменаційні центри – це секретна інформація? Нині, де вони будуть? Ви знаєте, взагалі формат цьогорічного тестування передбачає максимальне зменшення кількості учасників в пунктах тестування. Тимчасові екзаменаційні центри створювалися з метою того, щоб зменшити кількість людей, які одночасно перебувають в певному місці, щоб не наражати на безпеку. Ну, максимум 30, я так думаю. Колись там 120 приходило. 50, максимум 50. Але це вже такий максимум, вище якого ми не переступаємо. І тому адреси тимчасових екзаменаційних центрів не будуть поширюватися. Я навіть буду закликати наших потенційних учасників, може через нинішній наш ефір, щоб коли вони на своїй інформаційній сторінці побачать запрошення, де буде адреса, не треба розміщувати цю інформацію в соцмережах. Не треба ділитися цією інформацією в інформаційному просторі. Це інформація для учасника і для організатора. Ми дуже просимо наших журналістів також, ну, цьогоріч вже без сюжетів з пунктів тестування. А якщо такі сюжети будуть, то вже десь там пізніше, в вересні місяці, можна буде вже постфактум їх показувати. Зараз ми маємо період з 18 липня по 10 серпня. То там набагато більше днів, аніж реально буде тестування. Знову ж таки, цей період дається саме з тією самою метою, щоб не було у наших ворогів. Так, і щоб наших ворогів
боргів, не було додаткової якоїсь інформації. Це можуть бути і вихідні, дні, субота, неділя. І ви знаєте, традиційно не ставиться тестування у вихідні дні з міркувань же релігійної свободи. Тому що ми знаємо, є багато учасників, яких якісь релігійні переконання не дають їм можливості прийти в пункт тестування в той чи інший день тижня. Тому для того, я думаю, що вихідних не буде, але я сама ще до сьогодні не знаю точного графіка. Ви знаєте, насправді я теж до всіх звертаюся, не треба, знаєте, поширювати інформацію, знову ж таки, дітям кричати, галасувати, що я там завтра йду складати туди чи туди. Нехай краще це залишиться в таємниці, спокійною душею приїхати, скласти і мати свій бал для того, щоб вступити. Є ще один момент, який ми обов'язково запитаємо, мотиваційний лист, що він означає для вступу? Чи може він, знаєте, бути таким методом взагалі нічого не складати, а просто прийти з мотиваційним листом? Що це за така норма, яку можуть вимагати зараз вищі оцей мотиваційний лист від майбутнього абітурієнта? Ну, оскільки далеко не всі спеціальності цьогорічної вступної кампанії передбачають складання отих зовнішніх вступних випробувань, то очевидно, що приймальні комісії вузів повинні були мати якийсь ось такий відбірковий фактор. Цим відбірковим фактором, по прикладу, в принципі, закордонних освітніх установ, було обрано ось цей мотиваційний лист. Мотиваційний лист, я знаю, що приймальні комісії вузів проводять навчання, вебінари чи навіть очні семінари, де вчать, як написати мотиваційний лист. Знаю те, що мотиваційний лист – це єдиний додатковий фактор при вступі. І вже представники приймальних комісій, ну, відверто хвилюються з приводу того, як лише мотиваційним листом можна відбирати учасників. Якщо учасників поданих заяв буде суттєво більше, аніж місць, який буде запропоновано для навчання, як відбирати через мотиваційний лист. Очевидно, що нашим учасникам треба не нехтувати отими семінарами, отим навчанням з приводу того, як написати правильно мотиваційний лист. А ще моя така порада, лайфхак. Якщо учасники знають точно, в який вуз вони збираються вступати, то подивитися, які вимоги до мотиваційного листа виставляє приймальна комісія саме цього вузу. Тобто, а можливо, ця приймальна комісія якраз і проводить навчання, можливо, проводить очний чи заочний навчальний семінар по написанню мотиваційних листів. Тобто, не нехтувати жодними можливостями для того, щоб вступити цьогоріч до закладу вищої освіти. Ви знаєте, ще на сам кінець, той, хто сьогодні складе національний мультипредметний тест, але обере для навчання за кордон. Там, наприклад, не складеться щось, і він повернеться з перемогою в Україну. Я так впевнена, що, так знаєте, в вересні хтось почне вчитися в Відні, наприклад, а потім захоче до рідного політеху в Луцьк вернутися. Наприклад, він зможе з цим мультипредметним тестом, зданим, вступити наступного року? Чи він буде діяти? Бо ви сказали, що це одноразова акція. Одноразова акція проведення НМТ. Однак, чи буде діяти результат національного мультипредметного тесту? Очевидно, що буде визначатися наше міністерство, це від міністерства залежить, буде визначатися. Орієнтовно чекаємо осені. Вересень-жовтень, коли будуть розроблятися умови прийому до закладів вищої освіти на наступний рік, на 23-й рік, ось там ми вже і будемо бачити, яка позиція нашого регулятора, нашого керівного органу. Поки що ми можемо лише припускати, що, ну, напевно, що варто, щоб цей результати цього тесту діяли. Ну ось баємо дуже багато нових змін до наших реалій життя. Можна говорити про це годинами. Я впевнена, студентам буде цікаво переглянути цей ефір. Знайдіть його на 12-му каналі в Ютубі. Ми обов'язково його зараз туди зальємо. Нагадаю, Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, була гостем нашого ефіру. Дай Бог нам миру, щоб все б минуло гарно і студенти вчились в Україні. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Все буде Україна, на сам кінець віримо, що так воно і буде. І всім, хто вступить таки до українських вишів в майбутньому, розбудовувати нашу державу, погодьтеся, хочеться вірити в краще. Так воно і буде, якщо ми будемо всі до цього докладати максимум зусиль. Не перемикайте, 12-й інформаційний, побачимось згодом.